В проєкті «Влада сумчанам» сьогодні говоримо про медицину, про медичну реформу, яка відбувається сьогодні по всій Україні. В нашій розмові бере участь заступник сумського міського голови Максим Галицький. Пане Максиме, я вас вітаю. Доброго дня. Ви займаєтесь безпосередньо медициною. Минулого року в Україні стартував перший етап реформи. Це була реорганізація первинної медичної допомоги. Що в рамках цього етапу реформи зроблено в Сумах? 2018 рік застав Україну і Суми, в тому числі, зненацька цією медичною реформою, оскільки попередні спроби медичних реформ зазнавали краху і, по суті, не давали ніякого результату успіху. І коли Міністерство охорони здоров'я заявило, що ми готуємось до чергової реформи, ніхто серйозно це не сприймав. У 2018 році Суми, по суті, стартували з низького старту. Ми були не готові ні матеріально, ні технічно, ні організаційно до впровадження цієї реформи. Відповідно, за ініціативи міського голови було створено таку антикризову команду в складі головних лікарів, в складі відділу охорони здоров'я, яка мусила зрушити питання з мертвої точки і, по суті, кардинально швидкими темпами розпочати процес реформування первинної ланки, аби все ж таки наші пацієнти відчули якісні зміни і також наші лікарі отримали гідні умови роботи. Власне, з метою покращення надання медичної допомоги проведено реформування первинної ланки медичної допомоги у місті Суми. Для початку було проведено реорганізацію медичних закладів, по суті, розмежовано первинну ланку від вторинної, створено два комунальних некомерційних підприємства, центри первинної медичної допомоги, які надають первинну медичну допомогу на території міста Суми, умовно розмежовуючи його на Ковпаківський та Зарічний райони. Дещо з запізненням, але ми розпочали процес укладання декларації свідомо з запізненням, аби не створювати незручностей для нашого населення. Повноцінно приписна кампанія стартувала в нас з серпня місяця. І якщо на початках міністр охорони здоров'я, виконуючи обов'язки, критикувала нас за такий підхід, то сьогодні місто Суми в лідерах по темпах і кількості укладених декларацій по всій Україні, вище нас тільки Вінниця має показники. Якщо говорити про укладання декларацій, то станом на 1 березня 2019 року в місті Суми укладено практично 205 тисяч декларацій. В першому центрі це 105 тисяч населення і в другому центрі практично 100 тисяч населення. Це становить 7% від загальної кількості населення міста Суми приписного. Відповідно, також 15 серпня 2018 року наші центри підписали договори з Національною службою здоров'я України, і з 1 жовтня вони отримали нове фінансування від Національної служби здоров'я згідно з державною програмою гарантій. Відтак, в четвертому кварталі центри отримали вже це нове фінансування. Перший центр отримав практично 16 мільйонів гривень, і другий центр трошки більше, ніж 14 мільйонів гривень. Таким чином, в цілому фінансування галузі зросло практично на 40%. Це дозволило як збільшити заробітні плати для лікарів, так і суттєво вплинути на покращення матеріально-технічної бази центрів. Про це трошки детальніше. Для прикладу, по першому центру середня заробітна плата на сьогоднішній день складає 8,5 тисяч гривень. І це на 35% більше, ніж у попередньому році. Для лікарів заробітна плата в разі успішної практики складає від 15 до 20 тисяч гривень в місяць. Тобто це суттєве збільшення якості оплати заробітної плати. Відповідно, лікарі більш зацікавлені в наданні фахової якісної допомоги нашим мешканцям. І мешканці це відчувають, приходячи, вже бачачи перед собою лікаря, який з задоволенням надає йому медичну допомогу, який має все відповідне оснащення, яке того потребує, табель оснащення, який може користуватися електронними сервісами, які запроваджені в наших центрах, і створюють всі зручні умови для того, аби не було черг або якихось інших незручностей. Для деталей щодо покращення матеріально-технічного стану, то Сумською міською радою було виділено 5,1 мільйона гривень на придбання комп'ютерної техніки, організаційної техніки, програмного забезпечення і оснащення первинної ланки відповідно до табелі оснащення. Так, придбано 30 комп'ютерів, 154 ноутбуки для того, аби повністю інформатизувати первинну ланку, аби мати змогу запустити всі ті електронні сервіси, які вже впроваджені і будуть впроваджуватися
далі. Закуплено то медичне обладнання, воно нехай і дрібне, як, наприклад, пульсоксиметри, пікфлорометри, отофармоскопи, сумки-укладки, яких протягом останніх 20 років практично ніколи не закуповувалося в центри. І самі лікарі з великою вдячністю зараз підходять і до міського голови, і до, в цілому до керівництва міської ради з тим, що ну, дійсно умови роботи, умови надання медичних послуг населенню якісно змінилися і суттєво змінилися. Чи отримує Національна служба здоров'я свої зобов'язання стосовно от, ну, міст, в даному разі Сум? Так, свої зобов'язання Національна служба здоров'я України витримує, центри отримують відповідне фінансування. Цей підхід, гроші ходять за пацієнтом, дійсно спрацював завдяки тому, що пацієнт зміг обрати лікаря самостійно, а не отримати нав'язаного лікаря. Пацієнта з лікарем, відповідно, формується певний вид взаємовідносин, вже більш дружній, вже більш довірливий, що ну, також суттєво впливає на якість медичного обслуговування. Ну, 2019 рік – це другий етап реформи. Що саме має зробити міська влада, що має зробити міністерство взагалі? От як буде йти цей другий етап, на чому саме будемо концентруватись в роботі? У 2019 році, можна сказати, є два етапи впровадження реформи на вторинній ланці. Це пілот з липня місяця підключення до реформи поліклінік вторинного рівня, це вузьких спеціалістів. І з 2020 року, з кінця 2019 року, це підключення стаціонару. Відповідно, місто Суми також готується до цих двох етапів, приймаються зараз відповідні рішення. Ми вже прийняли рішення наприкінці попереднього року про перетворення всіх наших закладів в комунальні некомерційні підприємства, як того вимагає ця реформа. Відповідно, зараз всі наші комунальні установи, комунальні заклади охорони здоров'я перебувають на стадії перетворення. Всі ці організаційні процедури, коли будуть завершені, також буде підніматися питання про інформатизацію вторинного рівня. І маю надію, що ми все-таки оперативно спрацюємо і зможемо підключитися і до пілотного проєкту, і до входу в реформу стаціонару з 2020 року. Ну, дуже багато, ще певний час тому, дуже багато було якби очікувань від того, що не було в Сумах ангіографа. Сьогодні такий апарат у нас в місті є. Які можливості він відкрив для лікування сумчан? Для міського голови, його команди, це був один з найбільших пріоритетів, власне, змінити і надати можливість мешканцям міста отримувати як планову допомогу, так і у випадку ургентних ситуацій отримувати якісну оперативну медичну допомогу у вирішенні питань з хворобами системи кровообігу. В місті Суми минулого року було придбано ангіограф експертного класу італійського виробництва на суму 16,1 мільйона гривень, який наразі є єдиним в місті Суми бюджетним ангіографом. Так, можливо, не в повній мірі він забезпечений витратними матеріалами, проте в будь-якому випадку наявність самого ангіографу суттєво знижує вартість оперативних втручань для мешканців міста Суми. Власне, даний апарат відкриває можливості мешканцям для проведення діагностичних та лікувальних процедур на серці, на головному мозку, а також проведення суперточних нейрохірургічних операцій без масштабних хірургічних втручань відкритим доступом. Якщо говорити про цифри, то у 2018 році лікарями-нейрохірургами проведено 8 ангіографій, це операції, пов'язані з мозком, 3 ендоваскулярних оперативних втручання з використанням ангіографа. У 2019 році 6 ангіографій та 1 оперативне втручання. Лікарями-кардіологами проведено 59 коронографій, встановлено 21 стент, а у 2019 році 54 коронографії та встановлено 24 стенти. Зараз також опрацьовується питання про можливість виділення певної кількості коштів з міського бюджету для придбання для пільгових категорій населення витратних матеріалів для проведення даних оперативних втручань. І також місто Суми працює над тим, аби бути включеними до державної програми
Обласне управління охорони здоров'я пообіцяло, що з цього року ми вже до неї включені. Проте Міністерство охорони здоров'я має дещо запізнення з поставками стентів. В січні місяці обласне управління отримало поставки тільки з 17-го року. Тобто поставки 19-го року. Поставки 19-го року поки що не знаємо, коли будуть. Проте це питання є одним із пріоритетних, і ми сподіваємося, що з міського бюджету все-таки якась, принаймні, мінімальна сума на забезпечення даних потреб буде виділена, і ми зможемо пільгові категорії забезпечувати відповідним витратним матеріалом. Пане Максиме, наступне запитання, таке також дуже проблемне, це надання паліативної хоспісної допомоги. Певний час у нас звучала критика, да, що от в Сумах трохи там зволікають із приміщенням для хоспісів і таке інше. Як зараз ситуація? Коли говорити про хоспісну допомогу, то для мене таким кредо в цій роботі є цитата папи Бенедикта XVI, який говорить, що міра людяності визначається, по суті, ставленням до страждання і стражденних осіб. Це стосується як поодиноких осіб, так і всього суспільства. Суспільство, яке не здатне прийняти стражденних і допомогти їм через співстраждання, поділяти це страждання і переживати його, є жорстоким та нелюдським. Невже Суми є жорстоким та нелюдським суспільством? Ну, для мене відповідь очевидна, що ні. І, відповідно, ми мали зробити все для того, аби це питання переламати і розпочати роботу зі створення хоспісного відділення та надання паліативної допомоги в місті Суми. Згідно з існуючими визначеннями, хоспісна допомога є складовою паліативної допомоги і включає в себе широкий комплекс медико-соціальних та психотерапевтичних заходів, які надаються людині, яка помирає, як правило, в останні 6 місяців її життя, а також її рідним, які також співстраждають цей період разом з помираючою особою. Хоспіс, по суті, є установою охорони здоров'я, яка призначена надавати медичні, соціальні, психологічні послуги невиліковно хворим особам, як я вже зазначив, останні 6 місяців їхнього життя. Головна мета перебування пацієнта в хоспісі – це покращення його останніх днів, полегшення від болі, страждання пацієнтів та, власне, членів його родини. На сьогоднішній день наказом відділу охорони здоров'я у грудні місяці було створено, по суті, у складі неврологічного відділення номер 2 4-ї міської лікарні у відділенні інтенсивної терапії 10 хоспісних ліжок, які надають відповідну допомогу. На сьогоднішній день потреба детально опрацьовується і вивчається. Поки що надто не афішується про роботу цього відділення, оскільки 10 ліжок все-таки, по прикладу інших місць, це невелика кількість. Показом для госпіталізації на дані ліжка визначено прогресуючі захворювання на останніх стадіях перебігу, що не піддаються лікуванню, супроводжуються хронічним больовим синдромом та значними обмеженнями життєдіяльності. У 2019 році планується капітальний ремонт неврологічного відділення 4-ї міської лікарні. Ми плануємо його розпочати. Будівля, на жаль, перебуває в досить неадекватному стані і для повноцінного завершення ремонту, я думаю, одного року буде замало, проте робота буде розпочата і на базі цього окремого корпусу планується створення вже повноцінного хоспісного відділення з розширенням, яке буде займати близько половини першого поверху, тобто це буде не 10 ліжок, а вже близько 20-25 ліжок, і вже не як частина відділення інтенсивної терапії, а повноцінне хоспісне відділення, та воно буде функціонувати. Ведеться також відповідна робота з благодійними та релігійними організаціями щодо супроводу вже соціально-психологічного, а не тільки медичного. Тобто 4-та міська лікарня, як відповідальна за даний процес, робить всі необхідні кроки для того, аби відділення вже зафункціонувало повноцінно. Суми вже кілька років працюють за програмою «Доступні ліки». Уже з 1 квітня в Україні запроваджується така форма рецептів, як електронні рецепти, саме на цю позицію доступних ліків за 3 захворюваннями. Чи вже готове місто Суми, аптечна мережа, лікарі до того, щоб впровадити цю систему?
У місті Суми програма «Доступні ліки» працює досить успішно. У 2018 році з Міністерства охорони здоров'я було виділено близько 7 мільйонів гривень, які практично повністю були засвоєні, і пацієнти змогли отримати доступні ліки через мережу аптечних закладів, які підписували договори з відділом охорони здоров'я Сумської міської ради. Проте в 2019 році ситуація дещо змінюється. Як ви вже зазначили, з квітня місяця ми переходимо на електронний рецепт. Для пацієнта це певне поліпшення умов отримання доступних ліків, оскільки він тепер не прив'язаний до конкретного міста і може отримати доступні ліки незалежно від того, хто з лікарів виписав йому рецепт, в будь-якій аптеці, яка укладе договір з Національною службою здоров'я. Тобто розпорядником коштів тепер стає Національна служба здоров'я. Відповідно, на цей перехідний період дещо ускладнилась робота відділу охорони здоров'я міської ради, оскільки кошти, виділені на перший квартал, виділені в недостатній кількості з розрахунку того, що з квітня місяця ці кошти будуть уже передаватися аптекам від Національної служби здоров'я. Тому на сьогоднішній день є певна проблема у пацієнтів з отриманням лікарських засобів за виписаними рецептами в тій мережі аптек, яка підписала договори з відділом охорони здоров'я. Власне, на сайті міської ради минулого тижня ми опублікували повний перелік аптечних пунктів, аптек, в яких не вичерпані кошти по програмі «Доступні ліки», в яких пацієнти все одно зможуть отримати дані лікарські засоби без того, що їм там фармацевти будуть відповідати, що вибачте, але кошти вичерпані, ви вже не можете отримати. Відповідно, також проводиться додаткове укладення договорів, додаткові угоди на збільшення сум з тими аптечними закладами, які вже вичерпали кошти. Розподіляється 200 тисяч гривень додаткових на ці потреби, і я сподіваюся, що до моменту переходу на електронний рецепт пацієнти безперешкодно зможуть отримувати лікарські засоби в тих аптечних пунктах та аптеках, які зазначені на сайті міської ради. В контексті електронних сервісів також хотів би зазначити, що в місті Суми повноцінно функціонує запис і електронна черга на первинній ланці, а також працює електронна черга до лікарів вузьких спеціалістів в дитячій міській лікарні, а також з 10 січня цього року в 5-й міській лікарні. Тобто пацієнти можуть записуватися на прийом до вузьких спеціалістів, так само використовуючи систему поліклініка без черг для запису до спеціалістів 5-ї міської лікарні. Завдяки такому нововпровадженню, можна сказати, практично абсолютно зникли черги на первинці. Ми маємо позитивну тенденцію на вторинному рівні. Навіть лікарі, які вже практично пенсійного віку, досить швидко адаптувалися до роботи з комп'ютерами і є цілком задоволеними. Ми передбачили дещо збільшений час прийому пацієнта, тобто могли поставити там 12 хвилин, передбачили 15 хвилин для того, щоб все-таки лікар міг більший час свій приділяти роботі з пацієнтом. Також на сьогоднішній день в міських закладах охорони здоров'я вже повноцінно йде підготовка до впровадження в роботу електронного рецепта, електронного спрямування на вторинний рівень з первинного рівня і запис до фахівців на вторинну ланку не тільки в 5-й міській лікарні і в дитячій міській лікарні, але й в усіх інших лікувально-профілактичних закладах міста. Будь-яка реформа, і медична реформа нинішня в тому числі, це всього-навсього, як я завжди і всюди зазначаю, це всього-навсього зміна форми. Це не якась модернізація, це не якесь вдосконалення, це зміна правил, за якими ми маємо грати. І успіх реформи залежить не від міністра охорони здоров'я, не від міністерства в цілому, а від того, наскільки лікарі, наскільки місцева влада на місцях зможе реально це втілити. Оскільки Міністерство охорони здоров'я дає нам тільки методичні рекомендації, в більшості переписані з господарського кодексу, не дає реальних шляхів впровадження медичної реформи. Вже на міському нашому рівні ми мусимо подбати про те,
аби наш пацієнт залишився задоволеним, аби дійсно увага, яку міська влада приділяє своїм мешканцям через наші лікувально-профілактичні заклади, була на достойному рівні. І з 2014 року для міського голови пріоритетом було, власне, поліпшення матеріально-технічної бази наших закладів. Ми почали придбавати то обладнання, яке не купувалося останніх 20, а то й більше років. Ми почали проводити капітальні ремонти в тих приміщеннях, які побудовані і не бачили ремонту там з 70-х, з 80-х років. Все-таки в галузі медицини протягом останніх декількох років ми бачимо більше позитивних змін, хоча і проблем лишається надбагато. Проте, власне, для того ми і покликані стати на ці позиції, аби все змінити на користь сумчан, на користь українців.